смотри, то кисай. Кисай у мене буде, знаєте, така хлібничка. Хлібничка, вона оригінальна, дуже красива, але є з нею і робота. Треба раз листя наладити, і спеціальне листя, не все підходить. А якої листя? Листя кукурудзяної, листя мелайної, по-нашому мелайної. Я то файно сушу, обрізаю, мочу, чищу, ріжу, а далі за не маю часів роботу, допомагаю собі маленько на ліки до пенсії. Я не казала, бо живемо в проголодь, мишки на селі. Я удивляюся, як живуть люди, які на етажах живуть. Я навіть за себе не кажу. Добре, що Закарпатська область Бохмілував. Зараз і Копаню Бохмілував, і Заграда. Но пострадали дуже. Вінораївський район дуже пострадав. Теково, Королево, Копань град був, але не такий дуже великий, але Бохмілово. А Радичка не побило вас? Мало побило, бо не такий, який Квасоля падав град у нас. Пасуля, у нас падав такий град, гіпасуля, як би казати, він зробив біду, капусту поламало, побило, усе, но... В даний момент шкода тих людей, яким таку заподіяла природа біду. Так дуже стало тяжко жити, що я вам кажу, я вдивляюся. Добре, половина пензії піде мені на лікарство, половина пензії на газ, на світло. А з чим далі встатися? А тут кусок хліба, можу й це робити. А що чинити? А любите ото чинити? Знаєте що? Уповім так, як я. Так, як мені вже тілку год, 81. Вже й другий пішов. Уповім вам так, як я. Було б здоров'я. Було б. То потихо. Та йде мало мені час. Бо я привикла рано встати, йти на роботу. А з роботи приїду, треба щось і вдома починити. А тепер що? Ніщо робити. Лише сім. Та... Там десь курочка, свинятко, все, душничне є. А другі люди, я вам кажу, я удивляюся, як люди на етажах виживають. Ото бідні бабки, що ся встали самі, ніщо Бог дав, таке, що я коло зочки живу, дочка, я коло зочки живу. Ну, повім вам, дуже тяжко жити. Життя дуже складне, як правду кажуть, життя прожити не поле перейти. Ой, найде, люди добрі, газ дорогий. Туй на нас нападають, там на нас, як тот бідний Петро. Я вам повім, простить уж, я кажу, Петро. Петро майже Олексійовець який, але найбуде по-давньому. А й бо Петро Порошенко чоловік із великої букви. Ото чоловік із великої букви їздить, добивається, робить. І Гройсман нічого, Якинюк му лишив наслідство, аби продовжав таким путем. А Яценюк, а де сидів він? А всі наші правителі місцеві щось допомагають вам? Як вам казати, наш голова сільської ради дуже багато вчинив у Копані. І світло привіз, і в нас вивозиться сміття. І як би казати, поникайте, як би не було, із Хуста до Виноградова дороги. Як поплатані? Я розумію, що то Укравтодор, але наш голова сільської ради, на йому Бог дасть здоров'я. Непоганий чоловік, то чоловік старається для великої Копані. Кажуть, у вас тут таке особливе село, бо тут дітися рожають по двоє, по троє, нараз, розумієте. Як ото? Завдяки чому? Як ви думаєте? Як вам казати? Покликайте сюди хаща. І з хащі вода тече, то Божий дар. Як кажуть, ото Бог дав такий дар, що вода все скопчує. Доки протече вона до того джерелчика, та вона прийде до черговчика. Вона прийде не по єдному дереву, не по єдного дерева, не по другої, а й може по 200 прийде в та струйок тут. І то видно у того. То так і є у нас, що, як вам казати, много і зберігається і під деревом, і під березку, і під любим вільховцем, чим ото збираються якісь, як би повісти. А бо люди і в горах там живуть, у хащах, села там такі, а не є такого, бо тільки много двойнят родин. Уповім вам, так і є. Ото Бог дає і гени. Ото і гени, і рахуйте, що Незадарь Павло Павлович нас назвав своє підприємство джерела, копанські джерела. Ото щось у нашому селі є.
Наше село закопано, файно, тиса далеко, ну все равно, щось у ньому є. А то й давно так все родило у вас? Так, були й давно, але тільки не було, тільки не було. Може, то переходить із батьківських, ну якби, щось і вода дає, ну щось. І люди стараються, тепер дітей много нема, та думають, що був не двоє, то до сами. А ще таке різнополі родять, та то взагалі. То б добре, раз та його раз, як кажуть. Що я б молоді побажала? Здоров'я в першу чергу. Аби не було війни, аби було все, як би вам казати, так по-розумному. Аби знайшлася їм і робота. В крайньому, аби хоч візову систему. Пішов за границю, заробив, прийшов нормально. Аби розвивалися, бо сім'ї були хороші, здорові, аби діточки росли, аби діти вчилися добре. Ну і би наладилося в державі щось, бо, повім так, є дуже тяжка обстановка. Подумайте, ви самі, ну добре, я получаю пенсію. І ще тіпко знав, і зняти з неї ті гроші, що ми начислили, що я дитина війни, і в той день зняв. Ну. А много з вас і зняли? 1412 ходила, мрой особисто, казали, що на карточці, а то і карточка майже не є. Що в неї були ще гроші на книжці, і то свіч пішла, Росія діла, фраз бою був. Ну, та не лише в мене єдної, а в кількох людей, за добре, чи у мене не було много, бо я не заробила много, бо люди мільйони попропадали. А чомуся радує бабка Мордітка? Чомуся радую. Знаєте чому? Свою онучку, свою правнучку, доньці. Радуюся, коли люди веселі, коли все добре. Коли встанеш рано, сонце світить.